хочу працювати, хочу просто гроші мати, не тому себе ростила, щоб робота мене вкрила. Знаю, що так не буває, та помріяти ж не злочин. Особиста я вважаю, праця справа не жіноча. Я і так кручусь, як білка, по кімнаті на світанку, як над соняхами бджілка. Макіяж наводжу зранку, мушу гарно виглядати, щоб пишався чоловік. Тож коли ще й працювати, як у розквіті мій